ефірі новини на D1. Вітаю вас. У студії Юлія Стасенко. Ми працюємо в прямому ефірі, вже готові підбити підсумки середи, 25 вересня. І коротко про головне. На швидкості влетів у вантажівку. В аварії у Криничанському районі постраждав водій. Пасажир загинув. Сперечалися та лаялися. У Дніпрі депутати зібралися на чергову сесію. Іронічний детектив та джаз на органі. Артисти запрошують на новий театральний сезон. Під час ДТП у Криничанському районі загинула людина. Вранці службі порятунку 101 повідомили про аварію на трасі Знам'янка-Луганське-Зварине. За попередньою інформацією, 23-річний водій легковика «Шевроле» не дотримався безпечної дистанції та влетів у вантажівку, яка рухалася попереду. Після зіткнення «Шевроле» злетів у кювет, водій ваговика зупинився та намагався допомогти пасажиру та кермувальнику. Він витягнув останнього з машини. Медики, які прибули на місце, госпіталізували постраждалого в тяжкому стані до Кам'янської лікарні з попереднім діагнозом – перелом ребер. Пасажир «Шевроле» не вижив. Надзвичайникам довелося вирізати його з корпусу автівки. У Кривому Розі поранили поліціянта. Вранці в Інгулецькому районі оперуповноважені карного розшуку намагалися затримати підозрюваного у грабежі. Той почав чинити опір та кілька разів вдарив патрульного саморобним ножем. Тепер перед законом чоловіку доведеться відповідати не тільки за пограбування, а й за напад на правоохоронця. Так, оперативник доставлений до лікарні з ножовим пораненням ноги та руки. Він знаходиться у лікарні. Зловмисник затриманий, це місцевий мешканець, йому 22 роки. Він раніше засуджений, затриманий в порядку статті 208. Зараз цей факт реєструється як посягання на життя співробітника правоохоронного органу. І підозрюваному може загрожувати від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Роковини смертельного патрулювання. Цього дня, 3 роки тому, у Дніпрі під час виконання службових обов'язків вбили 2 поліціянтів. Правоохоронці зупинили водія поблизу автовокзала за порушення правил дорожнього руху, проте він відмовився показати свої документи. Конфлікт призвів до перестрілки, у якій загинув Артем Кутушев, а пізніше у лікарні померла його поранена напарниця Ольга Макаренко. Після реформи нової поліції це було перше вбивство правоохоронців під час патрулювання у квітні 2019 року суд визнав Олександра Пугачова винним і приговорив його до довічного ув'язнення. Вбивця вже програв апеляцію, але планує оскаржувати це рішення в судах вищої інстанції. Скромний пікет зустрічав сьогодні депутатів та містян, які прийшли на чергову сесію міськради. Щоправда, активісти новоствореної організації «Стоп корупції Дніпро» виявилися не надто говіркими. Мітингувальники ховали обличчя за плакатами, а на запитання журналістів, проти чого саме вийшли під стіни міськради, люди категорично відмовлялися відповідати. Чого? Ну, без коментарів. Я не хочу коментарів давати. Ти чого виступаєш? Проти корупції. Ну, проти якої корупції? Хто корупціонер в Дніпрі? Ну, що це за акція? Він заплатив гроші, да? А ви проти якої корупції? Проти якої корупції? Прийшли хлопці, да? По зову сердца. Почему они не дают интервью? Ну, может, они не являются медийными персонажами или не могут складно говорить. Звинувачення в нападі та нецензурна лайка. Так у Дніпрі пройшла чергова сесія міськради. А завершилася вона брифінгом Філатова, на якому очільник міста відмовився відповідати на будь-які запитання журналістів. Мовляв, не готовий до політичних заяв щодо скандалу навколо заступника Михайла Лисенка та його підлеглих. Чекає. Чим закінчиться слідство? Але про все послідовно. У депутата міськради Дмитра Хозіна представники муніципальної варти вирвали з рук плакат «Філатов, звітуй» і не хотіли пускати на сесію.
Філатов звітує. Тобто Філатов і його компанія бояться навіть плакати пронести на сесію, де до нього звертаються по звітуванню, а не то, що відчитатися перед горожанами. Дмитро Хозін вже в сесійній залі звернувся за поясненнями до очільника Дніпра. Проте взаємопорозуміння вони не знайшли. За вказівкою пана Ткаченка, керівника муніципальної варти, мене завалили на підлогу і відібрали документи, які я ніс на сесію. Крім того, мене били ногами і руками і не давали потім ще близько 15 хвилин прийти на сесію. Прошу реакцію. Є запитання, а не було неприродних статевих стосунків? Єзильний конфлікт виглядить нехорошо, то ли вас толкнули, то ли вас... То ли ви споткнулись, но вас ніхто не бив ні руками і ні ногами. Потім Бориса Філатова понесло. Він назвав депутатський корпус цирком звірів. І у відповідь на чергове запитання депутатів навіть дозволив собі нецензурну лексику. А ви знаєте про існування системи Прозоро, яка по, так сказати, своїм даним нашу територіальну громаду ставить чуть ли не на четверте місце в країні? Знаєте чи ні? Скажіть, да чи ні? Да? Вопроси такі задаєте тупої. Так, все, поїхали голосувати. Депутат Олександр Лигін пропонував внести до порядку денного першим пунктом звіт міського голови про будівництво століття, ремонт нового мосту та пов'язане із цим кримінальне розслідування. Борис Філатов відмовився, мовляв, прозвітує, але пізніше. А поки не бажає робити політичних заяв з цього приводу. Я не адвокат, я не слідчий, я не прокурор. У нас состязательний процес, і я сподіваюся, до сих пор у нас ще свободна країна, де правоохоронні органи не будуть використовуватися з цілею либо політичної справи, либо з цілею фабрикації заказних уголовних діл. Очільник Дніпра навіть відмовився сказати, хто зараз має право підпису в департаменті благоустрою та інфраструктури, в якому в розшуку три посадовці – директор Михайло Лисенко, його заступник Олексій Самілик та начальник управління Петро Шматченко. Ми пропонуємо на період розслідування відсторонити від займаних должностей вказаних чиновників, срочно назначити відповідальних лиц, які будуть відповідально ставити свої підписи і приймати рішення. Всі ваші опасіння, вони на самом деле безпочвені. Спіть спокійно. До речі, у порядку денному фігурувало прізвище Михайла Лисенка як доповідача з десятка питань. І на початку сесії Борис Філатов привітав його із днем народження. А тепер про корисне для міста. Депутати ухвалили порядок поводження із зеленими насадженнями. Дозволили ОСББ повертати собі у власність підсобні приміщення будинків – комори, напівпідвали, котельні. Дали добро на роботу мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. А ще розширили штат міськради на 30 посад. Любов Бурлакова, Макс Бодриченко. Новини на Д1. Пожежа в домі. Вогонь знищив дах та кімнати. Виклик до служби порятунку надійшов вранці, близько 11-ї. Зайнявся триповерховий будинок у Слобожанському. У будівлі знаходились охоронці та будівельники. Приміщення вони покинули самостійно ще до приїзду пожежників. Обійшлося без жертв. Вогонь загасили по обіді. Загальна площа загоряння – 150 квадратних метрів. До місця пожежі було направлено три оперативних розрахунки пожежно-рятувальних підрозділів. Приступили до гасіння пожежі. В 13.03 була повна ліквідація на даній пожежі. Постраждалих та загиблих немає. Всього було задіяно 4 пожежно-рятувальних розрахунки і 23 чоловіки особового складу. У Національної поліції України новий керівник. Уряд прийняв відставку голови Нацполіції Сергія Князєва та призначив нового очільника. Ним став генераль поліції третього рангу Ігор Клименко. Він у правоохоронній системі з 1998 року, з березня 2018-го працював заступником голови Нацполіції. Ігор Клименко зазначив, що продовжуватиме ті реформи, які реалізують з моменту створення НПУ. Також зверне увагу на вирішення проблем, які найбільше турбують українців.
Інсулінозалежні діти просять допомоги у президента. Дітлахи, що страждають на цукровий діабет, з усіх куточків країни записали відеозвернення, в якому запрошують президента на зустріч 3 жовтня в Києві поблизу Арки Дружби народів. Відео записували і у Дніпрі. Представники місцевої громадської організації «Щасливий діабет» розказали нам, чому та навіщо прагнуть зустрітися з Володимиром Зеленським. Пане президенте, ми – частина українського народу. Нас 185 тисяч хворих на інсулінозалежний цукровий діабет. Різного віку, статі і достатку. Так розпочинають своє відеозвернення президенту інсулінозалежні діти країни. Софії тільки 10. До хвороби вона призвичаюється всього рік, але вже самостійно перевіряє рівень цукру в крові та робить ін'єкції. Спочатку було тяжело, особливо робити уколи, а сахар почала міряти з першого разу. Дівчинка проколює собі пальці щонайменше 10 разів на день. Каже, інколи на них не залишається живого місця і доводиться колоти повторно свіжі рани. Ладі пощастило трохи більше. У неї на руці стоїть спеціальний датчик для виміру цукру, але жити з ним справа не з легких. Сліджу я за сахаром через телефон. Вот он так передает каждые 5 минут новый сигнал. Вот в течение дня там также есть история с сахара. Членкині громадської організації «Щасливий діабет» розповідають, аби просто підтримувати життя своїх дітей, щомісяця їм необхідно щонайменше 3000 гривень на витратні матеріали – тесмужки, голки та ланцети. Якщо ж у дитини стоїть сенсор або спеціальна помпа, сума сягає вже 13 тисяч. Ми хочемо добитися того, щоб діти отримали розходні матеріали. Раніше була програма по дітям з діабетом, на жаль, цю програму вже давним-давно упразнили. Нині на Дніпропетровщині такі діти отримують лише по 1,5 тесмужки на добу. Хоча за законодавством їм мають надавати 4, а реальні витрати – до 20 в день. Також щомісяця 1500 гривень пенсії та інсулін, за яким доводиться стояти в чергах. Тому вирішили зробити українське звернення, тому що єдиною надією є наш гарант. Тому що місцеві влади допомогти нам не можуть з забезпеченням, не вистачає у них бюджетних средств. Владислава продовжує, окрім браку коштів та медикаментів, діабетикам доводиться долати й інші перешкоди. Дітей не дуже охоче беруть до дитсадків, шкіл, літніх таборів та спортивних секцій. Тож своє звернення гаранту дітлахи закінчують запитанням. То що, пане президенте, нам є про що поговорити? Зустрінемося 3 жовтня о 10 годині біля Арки Дружби народів. На вас чекатимуть діти всієї України. Таїсія Скрипник, Віталій Шалдов. Новини на Д1. Байдужість, яка може стати фатальною. По обіді у Дніпрі лунали сирени. Це перевірка системи центрального оповіщення. Проводять її раз на 3 місяці, аби впевнитися в технічній справності гучномовців і системи в цілому. Втім, у більшості містян тривожний сигнал не викликав ані цікавості, ані подиву. Мабуть, щось роблять. Тривога якась. Перевірка там, мабуть. Не знаю. Не знаю. Перевірка, мабуть. На готовність громадян? Ні, не часто. Я не тут живу, вибачте. Не знаєте. Не знаю. А знаєте, що треба робити, коли сирени включають? Треба слухати. І треба знати, що це за сирена. Коли чоловік слухає сирену і знає порядок дій, він може захистити себе від тих угроз, які несе наше час. Це техногенна опасність, природна опасність і багато інших опасностей. Дівчинку, яка вчора впала в шахту ліфту, прооперували. У неї черепно-мозкова травма, перелом ребер та правої голені. Подія сталася у вівторок на вулиці Дементьєва, коли дівчина разом з подругами хотіла піднятися з 1-го поверху. У якому стані дівчина, дивіться далі у сюжеті. Трагедія сталася близько 13-ї години. Дві подруги зайшли до ліфту та притримали двері для 3-ї. Але кабіна все одно почала рухатися вгору. І 14-річна Саша впала в шахту глибиною 2 метри. Я вийшла сюди, ліфт уже відкрит. Дівчинку було видно, вона була в дуже плохому стані. Так, якщо намагатися зрозуміти, що відбувалося, то, мабуть, коли Саша заходила в ліфт, він вже закривався, вона намагалася його розкрити, щось зацепилося, щось із її одежини, я без поняття, як. Ліфт поїхав і протягнув її до верху.
Сусіди викликали поліцію та ДСНСників. Аби ліфт не рушив униз, під час рятувальної операції патрульні чергували на кожному поверсі та контролювали, щоб мешканці не натиснули кнопку виклику. Рятувальник спустився до шахти ліфту, допоміг медику на ноші покласти постраждалого, витягнути на поверхню і передати до карети швидкої медичної допомоги. За словами лікарів, дівчинка перебуває в тяжкому стані. Її прооперували, наразі загрози життю немає, кажуть медики. Операція заключалась в тому, щоб відновити цілісність кожного покрова голови. Ну, перелом костей сопоставлений і проведена мобілізація. Речниця головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Ганна Старчевська каже, з постраждалою поки що не спілкувалися, тож говорити про винуваті в події ще зарано. За даним фактом, поліцією АНД району міста Дніпра відкрито кримінальне провадження за статтею 122 Кримінального кодексу України. Це умисне середньої тяжкості тілесного ушкодження. Однак на зараз ми поспілкувалися тільки з очевидцями цієї події. Тільки після того, як ми поспілкуємось із самою постраждалою дівчиною, буде прийняте рішення щодо подальшої кваліфікації цієї ситуації. У соцмережах з'явилася інформація про те, що на лікування дівчинки потрібна велика сума грошей. Головний лікар дитячої обласної лікарні телефоном цю інформацію не підтвердив. Він повідомив, що постраждалу забезпечують усіма необхідними медикаментами. Анна Марія Чебиряк, Галина Федорченко, Максим Бодриченко, Володимир Позняк. Новини на Д1. Ваговоз, набитий помідорами, зніс відбійник. Вантажівка рухалась запорізькою трасою напрямку Дніпра. Неподалік від в'їзду до Солонянського району водій не впорався з керуванням і зачепив металеву конструкцію. Він не постраждав, на відміну від транспорту. Пошкоджено бампер, розбите лобове скло, а колеса машини зажували металевий відбійник. Конструкцію вже відновлюють. Рятувати помідори приїхала інша фура, туди їх і перевантажили. У Дніпрі стартував культурний сезон. Театри запрошують на прем'єрні постановки. У філармонії презентують іронічний детектив, а в органному зіграють джаз. Дайджест культурних новинок далі від Вероніки Орлової. Два десятки дніпровських театрів до нового сезону готові. Для музично-драматичного театру «Шевченка» цей вже 102-й. Відкриє його прем'єра «Свічинне весілля». Які люди! І ви туди. У драмі та комедії за місяць презентують анатомічну драму номер 5. В оперному фінальні репетиції перед гала-концертом. Тут зібрані кращі такі перлинки оперного мистецтва, оперного та балетного. І глядач має можливість ознайомитися з дуже великим спектром стилів, жанрів. А далі нас чекатимуть декілька прем'єр поспіль. Почнемо ми з оперети 27 жовтня. Запрошуємо на прем'єру «Містера Ікс» в листопаді. Так. Балет «Білосніжка та семеро гномів». І в грудні наступна наша велика прем'єра «Верді Набукко». Для поціновувачів музики двері вже відчинила Дніпровська філармонія. Сезон тут почали із концерту симфонічного оркестру. Далі – естрадний концерт «Пісня поміж нас» та іронічний детектив «Маестро». Ті, хто ніколи не чув орган взагалі, або чую десь у запису, тобто це не те. Це треба відчути своїм тілом, своїми кліточками свого організму, відчути, наскільки збентежує саме орган, наскільки міць його звучання пробирає до кісток. У будинку органної та камерної музики цьогоріч концерти даватимуть органісти з усієї країни, а також Італії, Угорщини та Литви. Найбільше цікава прем'єра найближчим часом – це феномен Моцарта «Міфи та факти» наприкінці листопада. Тут і органісти, тут і частина оркестру нашого, і солісти гратимуть. Це театралізований проєкт. Буде у нас цікавий проєкт «Джаз». На органі. Попереду, кажу, багато фішок, яких ще не було. Є чим здивувати і мистецьким закладам, так у Музеї українського живопису сезон вже стартував.
У нас діють дуже яскраві виставки. Це і експозиція живопису Юрія Вакуленка, це і продовження оновленої експозиції фестивалю «Емалі». Ну і також в нас, можна сміливо сказати, розквітає спектр майстер-класів. Двері до прекрасного відкриють також виставкові зали, арт-центри та галереї. Вероніка Орлова, Максим Будриченко та Євген Кадінцов. Новини на Д1. І про погоду на четвер. Синоптики прогнозують, буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 2-3 метри на секунду. Вранці температура повітря становитиме 4 градуси з позначкою плюс, вдень прогріється до 18 градусів. На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Стасенко. А далі про новини спорту розповість Дмитро Харлов. Гарного та затишного вам вечора. Бережіть себе. На все добре. Дякую, Юлю. Почнемо з місцевих новин. У Дніпрі та інших містах України вперше відбувся масштабний спортивний флешмоб. Він покликаний заохотити школярів займатися спортом і донести до них думку, що урок фізкультури може бути цікавим і різноманітним. Подробиці далі у сюжеті. Challenge Fest дав можливість дітям спробувати свої сили та позмагатись у 18 видах спорту. Серед них нетипові для уроків фізкультури – черлідинг, фрізбі, бейбленд, флорбол. Організатор івенту – Комітет фізкультури і спорту Міністерства освіти і науки України – планує внести їх до шкільної програми. На стадіоні «Олімпійські резерви» локації черлідингу та флорболу зібрали найбільше учасників. Да, цей спорт зараз дуже популярний, тому що він прийшов із Швеції. Да, і цей спорт доступен зараз всім. Тобто абсолютно всім, і для нього не потрібно багато грошей для того, щоб закупити інвентар. Тобто достатньо просто клюшка, м'ячик і звичайна форма. Щоб грати у флорбол, вам необхідно знати всього три правила. Це не підіймати клюшечку вище коліна, тому що можна травмувати клюшкою другого гравця. Також не можна вставляти клюшку між ног другому гравцю, тому що також можна травмуватися або впасти. Вот. І третє правило – не можна бити по клюшкам. У програмі спортивного фестивалю також баскетбол, мініфутбол, карате, дзюдо. І 20 бронзових та посіла перше місце серед. А от дівчата із черлідингової команди «Арена» змусили всіх рухатися під драйвову музику. В этом году я начала брать детей уже с 3 лет. 3,5 года у меня есть ребенок, он начал заниматься. Ну, конечно, это базовое занятие, это физическая подготовка, растяжка и так далее. Но в будущем он может стать хорошим профессиональным черлидером. Конечно, у нас есть мечта у команды попасть в сборную и поехать на Олимпийские игры. 13-річна Юліана займається черлідингом 5 років і точно знає, від чого кайфує. Ми, коли тренуємося, ми віддаємося в цьому ділу повністю. І мені дуже подобається і наш тренер, і атмосфера в команді, і атмосфера на тренуваннях. Ну, це дуже-дуже класно. Організатори переконані, такі івенти мотивуватимуть школярів до здорового способу життя. Нікіта Дрюченко, Максим Бодриченко. Новини на Д1. Напередодні нового баскетбольного сезону центровий та один із лідерів БК Дніпро Кирило Фесенко розказав про стан свого здоров'я, гру у складі команди у 2018-2019 роках, а також про перспективи виступів у цьогорічній Суперлізі України. Адже в минулому гравець низки команд NBA та Європи мав пошкодження коліна. Це заважало Фесенко виступати на повну силу вже після повернення на батьківщину. Да, были определенные проблемы, как бы восстановление после операции происходило по ходу сезона, поэтому полноценным его нельзя назвать. Часто работал индивидуально с тренером по физподготовке, работал индивидуально с реабилитологом. Я стал гораздо серьезнее относиться к процессу подготовки к сезону, к процессу нарабатывания, скажем так, каких-то действий. Я стал более серьезно к этому относиться. Нормально я себя чувствую, жив, цел. Орел. Thank you.
Чоловіча збірна України з волейболу вперше в історії грала у чвертьфіналі Чемпіонату Європи. Втім, у напруженій боротьбі все ж поступилася одній із лідерок світового рейтингу – команді Сербії. Матч відбувся у бельгійському Антверпені. Українці зразу взяли ініціативу в першому сеті. Наприкінці партії підопічні Угіса Крастінша здобули потрійний сетбол і виграли стартовий відрізок поєдинку з рахунком 25-21. Другий сет наша збірна також розпочала вдало та повела в рахунку 3-0, згодом 5-2 та 9-5. Однак серби зібралися, навіть декілька разів зрівнювали рахунок і в результаті вирвали перемогу у партії 23-25. Третя партія знову залишилася за балканцями, хоча наша національна команда і не відпускала гравців Слободана Ковача далеко вперед. Все ж змогла відіграти два сетболи. Однак Сербія все одно виявилася кращою – 22-25. У четвертому сеті розпочалися гойдалки. Вперед виходила то одна, то інша команда. Проте Україна була більш наполегливою, здобула лідерство всередині партії та довела свою перевагу. Рахунок сету – 25-19. Розв'язка чекала на глядачів у тайбрейку, де сильнішими виявилися більш досвідчені сербські волейболісти. Вони одразу повели та досить легко виграли фінальну частину матчу 9-15. У підсумку, у драматичному протистоянні збірна України поступилася із загальним рахунком 2-3. Сербія ж виходить до півфіналу європейської першості. Наразі це всі спортивні новини. З вами був Дмитро Харлов. Побачимось вже завтра в ефірі каналу D1. Всього вам найкращого і до побачення.